Робота над цією програмою вже вкотре переконує мене і підтверджує незаперечну істину, що усі ми – гості на цій землі. Вона кругла і життя на ній крутиться по колу. От тільки дійові особи цього круговороту щоразу інші. Змінюються покоління, а проблеми, з якими зіштовхувалися люди сотню років тому, схожі на сьогоднішні. І ще через століття після нас, думаю, вони особливо не відрізнятимуться. Що нас турбує найбільше? Власне здоров'я. Пригадуйте, у часи ковіду ми носили захисні маски, переймалися, як уникнути захворювання. Убезпечити себе від недух прагнули і наші предки 120 років тому. Щоправда, їхні страхи були пов'язані з іншими небезпечними недугами. Читаємо. Заголовок. Про наше здоров'я. Професор Манфреді рішуче довів, що вуличний пил і бруд є чудовим живильним середовищем для хвороботворних бактерій. Вони можуть переносити до наших легень такі захворювання, як туберкульоз, тиф, правець, дифтерія тощо. Ґрунтуючись на дослідженнях, учені довели, що бактерії набагато частіше гинуть під дією світла у вологому пилу, ніж у сухому. Науковці дійшли до висновків, що часте і рясне скроплення вулиць водою усуває більшість мікробів. Не дозволяє їм під дією вітру підніматися у повітря і потрапляти у дихальні шляхи. Висновок – треба частіше поливати вулиці і тротуари. Правильний висновок. Пригадуйте, у минулій програмі ми розповідали про смерть папи римського Лева XIII. Святе місце, як ми знаємо, порожнім не буває, тому читаємо у номері газети. Католицький світ отримав нового папу. Ним став Джузеппе Сарто, якого тепер знано як папа Пій X. Ну, далі пропонується коротка біографія цього понтифіка. Народився 2 червня 1835 року у селі Рієзе поблизу Тревізо, ну це Італія. Навчався у католицьких семінаріях, у 1858 році прийняв сан священника та служив у Венеції. У 1875 році був призначений ректором семінарії, далі став єпископом Мантуї, якщо я правильно називаю і ставлю наголос. З 1893 року він кардинал і того ж року був призначений на пост патріарха Венеції. Після смерті папи Лева XIII саме його було обрано главою католицької церкви. Ну, така тривожна інформація. Безслідно зниклі. Пропав станіславський кондуктор Август Бреде, який кілька днів тому, будучи в Яремче, вийшов на прогулянку і щез. Пошуки тривають. Безслідно зник і сержант муніципальної поліції з Тисмениці Корнель Чинський, який ще 14 липня виїхав на лікування у Піщани, це на Львівщині. Більше відомостей про нього не було. Нотатки поліції. У суботу опівдні вчитель Шлойма Шварц, боже, які цікаві імена були, і швець-підмайстер Маркус Остер посварились. Під час сварки Остер так сильно вдарив шевським ножем Шварца у правий бік, що викликаний лікар доктор Бергхоффе, також дуже цікаве прізвище, наказав відвести Шварца до лікарні. А Остер втік. Його розшукує поліція. Чи знайшла? Не знаю. Далі. Лисець. Сусідній лисець. Пожежа. Це вже 6-та цього року пожежа у селі. Тепер згоріла хата селянина Петра Бабінчука. Вогонь загрожував сусідським приміщенням, але енергійні накази коменданта пожежного посту у листі пана Лаховського під час ліквідації загоряння запобігли поширенню катастрофи. Незвичайним є те, продовжує журналіст, що це вже 4-та пожежа за останні 2 тижні. У п'ятницю знову хтось намагався підпалити хату у селі.
необхідно знайти винуватцю під палю, бо інакше кожен день і кожна година невизначені. Закінчується стаття. Поштове відділення у Княгинині. Ну, Княгинин – це тоді було село. Завдяки ініціативі та зусиллям комісара пана Турнеллі цього року буде відкрито поштове відділення у цьому селі. За кілька днів справа буде вирішена остаточно. Пан Турнеллі, який минулого тижня перебував у Станіславові, займався розміщенням поштового представництва у сільській канцелярії. Нове відділення буде обслуговувати села. Зауважте, які села. Княгинин, Бельведер та Гірка. Усі, хто жив у цих краях за межами міста, знають, яким великим благом стане нова пошта для жителів, які за листами та дорученнями ходили аж на вокзал. Боже, як далеко їм доводилося ходити з Гірки на вокзал. Ну, мали вже тепер своє поштове відділення у Княгинині. Далі одна з статей розказує нам про залізницю Пороги Станіславів. Пороги – це село колишнього Ворочанського району, тепер Солотвинська територіальна громада, в горах. Прусський консорціум, що експортує деревину з Галичини до Прусії, має величезний лісопильний завод у Порогах. Відтак готує тихе будівництво залізниці від Порогів до Станіславова. Уже готові плани та кошториси, які мають бути представлені під час наступного засідання Сейму. Нас запевняють, пише журналіст, що деякі депутати працюють на підтримку надання концесії прусській компанії. Якщо цей консорціум отримає цю концесію на будівництво запланованої залізниці, то ліси Солотвинського району будуть знищені, а ціна на деревину значно зросте. Навіть зараз, продовжує кореспондент, експорт деревини прусськими ділками здійснюється цілими вагонами. При цьому ціна на деревину у Солотвині значно вища, ніж у Станіславові. Отакі ділки були у Порогах. Робимо висновки, що проти існування цієї залізниці був дописувач. І її прусаки так і не побудували. Не допомогло навіть депутатське лобі. Яремче, 1903 рік, серпень. Я так розумію, що це лист від мешканців цього містечка. Наглядачем за худобою, призначеною на забій, у нас є писар. Він же секретар гміни. Мав би виконувати і цю високовідповідальну і оплачувану роботу. Проте він віддав печатку якомусь гуцулу, а сам на худобу і не дивиться. М'ясники міста чудово порозумілися із таким заступником, і все, що привозять на бійню, вважається хорошим. Тим часом у ближньому Татарові виявлено випадки захворювання худоби на чуму. Ми в Яремчі підозрюємо, що із цього села привозять до нас тварин на забій. Нині у містечку маємо 1000 літників. Літники – це люди, які відпочивали в Яремчі. М'яса потрібно багато, а посадовець не вважає за доцільне виконувати свій обов'язок. Дивно, завершується опублікований лист, що на все це крізь пальці дивиться надвірнянське старостинство. І про справи військові. Маневри. 20-й полк краєвої оборони вчора вранці вирушив до Золочева, де братиме участь у маневрах 43-ї дивізії національної оборони. Повернення з тренувань очікується у неділю 6 вересня. Ну, а ще одна інформація, знову ж таки, про героїчний вчинок. Сержант 58-го полку пан Антон Свідерський, ризикуючи власним життям, врятував з течії річки Бистриця двох хлопців, які тонули. І про спорт. Велосипедна гонка у Станіславові, анонсована на 16 серпня,
на роверах не відбудеться. Її перенесено на вересень. Кожен, хто був зареєстрований до змагань, матиме змогу взяти у них участь. Ну і реклама. Польське гігієнічне мило Бібрін, запам'ятайте назву цього мила, має, окрім приємного аромату, неоціненні омолоджуючі та приваблюючі властивості. А тепер придбати можна тільки в аптеці Бібріна у Станіславові. Тобто мило називалося Бібрін і власник аптеки, де воно продавалося, також Бібрін. І там тільки можна було його купити. Натомість його конкурент мило Шихт було доступно всюди, так і написано. Доступно всюди. Найкраще, найефективніше та найдешевше мило без будь-яких шкідливих домішок. При покупці переконайтеся, просить рекламодавець, що на кожному шматку мила є назва Шихт і захисна марка. Можете тоді купляти. І наостанок про тих, хто любив музику. Новинка. Зонофони. Я думав, що вони називалися грамофони, але це були зонофони. Можливо, це не одне і те саме, але щось подібне. Це новітні машини, які з надзвичайною точністю відтворюють голос, спів і музику. Їх можна придбати у торгівлі канцелярськими товарами пана Станіслава Рудковського у Станіславові. Чому серед канцелярських товарів були грамофони, зонофони? Невідомо. Ну і ви знаєте, що якщо під час вистави на сцені є рушниця, то вона має вистрілити. Ось. Алло? А добре? Ага, добре. Дзвонили начальники, казали завершувати. Тому будьте здорові, дякую вам за увагу. Але попереду інші зустрічі на шпальтах газети «Кур'єр Станіславівський».